навчила, що наркота – це погано. Котик, не парся. Я не тільки з тобою трахаюся. Після аборту вас повинен хтось забрати. А ви можете мене не забрати? Мені не потрібні твої блядські гроші! Забирай свої манатки і вали звідси. На титрі. Влаштуємо зустріч двох подруг. За тебе. Угу. Хто? Хто вона тобі така? Ти скучала за мною. Лоня, ти що мертвий, блядь?